селище Сиднівщина Чернігівщині увійшло у двадцятку півфіналістів другого всеукраїнського конкурсу «Неймовірні села України-2017». Загалом на конкурс надійшло більше 300 заявок. Фінальний етап проходитиме з 16 липня до 16 серпня. Лідера визначатимуть за результатами онлайн-голосування. Паралельно оцінки селам-конкурсантам виставлять і члени експертної ради. Переможці отримають цінні подарунки. Призовий фонд складає 150 тисяч гривень у формі сертифікатів на закупівлю необхідного для села інвентарю. А ще делегація від села-переможця матиме нагоду побувати восени цього року у Німеччині, де зможе обмінятися досвідом у розвитку державного управління та коопераційного самоврядування. Підтримати та проголосувати за Сиднів у другому всеукраїнському конкурсі «Неймовірні села України-2017» можна буде з 16 липня до 16 серпня на сайті agroportal.ua.